Друге засідання третьої сесії Славутицької міської ради відбулось у п'ятницю, 12 лютого. Депутати розглянули 6 питань. Найбільш складне і тривале – про затвердження регламенту Славутицької міської ради. Багато критики, питань, різних точок зору викликала поправка, якою мовою на сесії повинні спілкуватись депутати. Майже годину тривала дискусія, яку підсумували два спікера. В зв'язку з тим, що фракція ОПЗЖ, як і регламентна комісія, настоює на строгом выполнении требований закона Украины, подчеркиваю, закона Украины, и внесение в регламент четкой формулировки, которую содержит закон, я требую, чтобы было дано протокольное поручение каждому из депутатов в соответствии с нормами закона подтвердить свое владение украинским языком. Это будет не просто справедливо, это будет законно. Потому что, еще раз подчеркиваю, исключительно в рамках требований и то, как это трактует закон, без всяких кривотолков. Вносим в регламент и подтверждаем каждым депутатом из 26 его володіння державною мовою. Почну з підтримки пані Людмили Любивої. Ви знаєте, дати б нам кожному по лопаті сніговій, і щоб ми мовчки вийшли і покидали сніг. Без жодної мови – російської, англійської, української, японської. Просто прибрали трошки місто від снігу. Користі було більше. Ну, відверто. Тому що дискутуємо навколо того, що нема диспуту. Зрозуміло, що мова – це код нації. Зрозуміло, що мова – це держава. Якщо ми хочемо зберігати державу, в ній повинна бути наша державна мова. Крапка. Іншого немає шляху. Все інше – це розвал держави. Її просто потім не існує. Чи можна заставити вивчити мову? Не можна. Не можна. Спонукати можна. Створити умови так, щоб нікуди від цього не дівся – можна. Але інколи це не працює. Маю приклад на власному досвіді, на власному житті. Років 10 назад, мабуть, я допомагав своєму товаришу перевозити його батьків з Литви. Вони там прожили більше 30 років, в литовському місті. Були пенсіонери, вже люди похилого віку, на жаль, нікого з них вже в живих не залишилось. І вони попросили забрати їх сюди, до Славутича, в Україну. Бо там вони могли розмовляти лише російською мовою, а суспільство вже їх не сприймало. І вони не змогли вивчити литовську. Не змогли. Такі люди, вони інколи бувають. Але вони для себе прийняли рішення. Ми не можемо жити в цьому суспільстві, ми повинні виїжджати звідси. Те суспільство пройшло за 30 років шлях еволюції по створенню власної держави. І сьогодні навіть сумніву немає, чи є Литва, чи інші країни Балтії. Чи є сьогодні мовне питання в суспільстві? То воно завжди є, бо політики нас завжди роз'єднують. Коли ми кажемо про хейтерство, воно з обох боків. І це треба визнати. З обох боків. Як з одного боку, так і з іншого. Які є сьогодні протиріччя? Хтось володіє державною мовою і використовує її. Йому це подобається, і я хочу подякувати тим, хто намагається це робити, не маючи такого досвіду. Дмитру Баглаєву хочу подякувати. Юрію Корнійчику. Приємно здивував в цьому скликанні. Я навіть ділився своїм враженням, в мене трошки емоції. Сергію Олійнику, Михайлу Шинкаренку, Володимиру Волкову. І я можу перелічувати цих людей далі і далі. Ті, які мають бажання і намагаються це робити. Ми в побуті, вдома, в сім'ї і сьогодні спілкуємося російською. У мене підростає маленька донька в Україні, україночка. Я хочу, щоб вона знала українську мову. А ще знала російську, знала англійську, щонайменше. А краще ще й китайську. Бо так світ сьогодні розвивається. Але моя дружина російськомовна. Вона завершила навіть курси україномовні в Славутичі. Вона соромиться розмовляти українською, бо їй незручно. Вона боїться її, ні, не споплюжити, викривлити. Це трошки інші речі. Тому мова – це код нації. Її треба поважати.
І ми повинні всі вчитись нею розмовляти. Тим більше, що ми представляємо тут суспільство українське, яке повинно зберегти свою державу. Сьогодні велике питання взагалі про державу Україну в майбутнє. Для тих, хто хоче вивчати мову, от моє протокольне доручення буде управлінню освіти, мовні курси для депутатів, виключно для депутатів. І я всіх запрошую, і сам долучусь. Моя мова недосконала. Я роблю помилки. Чи об'єднує нас мова, чи роз'єднує? Об'єднує. Об'єднує, всіх об'єднує. І тих, хто сьогодні хоче поправку, і тих, хто не хоче поправку. Чи потрібна ця поправка? Ми цитуємо закон. Ще раз повторюсь, заставити поправками, хайпами і всім іншим неможливо. Спонукати можливо. І дуже класно, що держава пішла цим шляхом. І те, що в побуті, в магазинах, кав'ярнях ми сьогодні чуємо українську мову, це найкраще, що може бути. Навіть не в сесійній залі. Ще раз повторю, нам краще по лопаті і вперед. А от українська мова повинна з'явитись там. От тоді вона буде нашою державною мовою. Коли ми припинимо спекулювати на ній, спонукати один одного, ви нам забороняєте російську, а ви не хочете вчити українську, всі хочуть. Всі хочуть. Я впевнений в цьому, що всі хочуть знати якомога більше мов. Ну, тільки людина з нездоровим глуздом може відмовитись від знань іншої мови. Бо це твої можливості і це твій рівень інтелектуальний в тому числі. Те, що ми маємо сьогодні, давайте до прагматичних речей перейдемо. Ми маємо сьогодні цитату з закону. Можливо, він недосконалий. Ми хочемо його удосконалити. Що це нам дає? Це нам дає, що ми комусь заткнемо, вибачте, можливість розмовляти? Навіщо? З якою метою? Щоб не дати людині висловити її думку? Це не Славутицька міська рада. Це точно не про нас. Коли ми кажемо про досвід інших рад, він є. Він є як в один бік, так і в інший. Ну, повірте мені. І сьогодні навіть в сесійній залі я почув 13 депутатів, група, яка подала поправку, відповідно, 13 інших, 50-50. Та чи варто воно того? Варто, щоб ми знали українську мову, вивчали і давали її дітям. Якщо ти мрієш жити в цій країні, яка називається держава Україна, ти обов'язково повинен знати мову. А найголовніше, ти повинен навчати її своїх дітей. Якщо хочеш, щоб вони залишались тут, а не їхали в інші країни, не шукали заробітку там. Мова – це дуже важлива частина нашого життя. За поправку про мову проголосували тільки 13 депутатів. 7 питання про медичне забезпечення славутичан перенесли на наступну сесію. Підвести підсумки сесії ми попросили декілька депутатів. Я вважаю, що регламент – це такий документ, який регулює діяльність і функціонування самої Ради. Тому, в принципі, є деякі питання, які потребують обговорення, тому я думаю, що сесія пройде досить в спокійному режимі і зазначені документи будуть прийняті. Тим більше на даний час залишився тільки регламент, от зараз його і обговорюємо. Сесія більше носила, звісно, такий технічний характер, всі питання вже були обговорені, але самим острим питанням, як і так казалось, став питання внесення в регламент вольної інтерпретації деяких депутатів нового мовного закону. Деякі депутати намагалися внести свою інтерпретацію цього закону. От, ми ж наставили на тому, що то есть, так, як написано в законі, так же, я підчеркую, як написано в законі, в такій же формі, воно повинно було попасть и в регламент Славутицкой міської ради. К сожалению, моему большому, я увидел, что сегодня политика преобладает над здравым смыслом. У нас и так, вот я вообще сторонник того, что есть определенные моменты, которые нам нужно отложить просто во времени. Да, вопросы там культуры, языка, религии особенно, понимаете? Ну, я, как я сказал на сессии, на этих почвах возникают самые страшные ненависти друг к другу, войны возникают. Это самые страшные войны. Я же сейчас говорю о том, что есть моменты, которые нашему обществу и в частности нашему многонациональному городу нужно просто отложить во времени. Когда-нибудь мы, может быть, до чего-то созреем подобного, понимаете? Но ни в коем случае мы не должны дозреть до вольных интерпретаций закона. И не дай бог, мы не должны созреть до того, что мы, депутаты Славутического городского совета, будем колоть с общества славучан
по язиковому признаку. На другому засіданні ми розглядаємо питання, ті, які не встигли розглянути на попередньому засіданні. На попередньому ми розглянули, на першому засіданні ми розглянули 90 питань, і 5 питань залишилися нерозглянутими, тому сьогодні ми їх доопрацьовуємо. Найголовне з цих питань – це такі рішення процедурні, за якими працює міська рада. Це положення про комісії міської ради, це положення про помічника консультанта депутата міської ради, і це регламент міської ради. Що хочеться відмітити, депутати відпрацювали що перше засідання, що друге засідання дуже вдало. Всі комісії відпрацювали на відмінно, тому що коли питання в комісії відпрацьовані, вони не такого обговорення, да, обговорення на сесії. Тому я думаю, що протягом години завершимо засідання міської ради.